Всім привіт! Почав я тут перегорувати такий невеличкий кусочок. Дивлюсь, мотоблок нормально тягне одного плуга. Це плуг ПН1. У мене ще є плуг ПН2. Я собі тако подумав, можу то попробувати поставити ще один плуг і попробувати, чи буде моторсіч нормально працювати з двома плугами. Напевно, попробую. Щоб поставити другий плуг, мені треба перший змістити ближче до мотоблока. Зазвичай я, коли орю, я ставлю або на цей отвір, або на ось цей. Тільки що я поставив на оцей самий перший, ближчий до мотоблока. Поїхав, подивився, як воно оре. Все гарно. Зараз я поставив брусок під ліве колесо. І хочу подивитися деякі розміри. Положив тут біля колеса такий металевий прут. Цей прут і стойка плуга стоять паралельно. Зараз хочу поміряти відстань від польової доски до цього прутка. Тут має бути 20 см по ідеї. Дев'ятнадцять з половиною майже. Далі я буду брати плуг ПН2. Ось він. Давненько я ним не працював. Я його змастив мастилом, але він все рівно в деяких місцях поіржавів трохи. Плуг буду ставити ось так. Польова доска у мене буде. Кінець польової доски першого плуга буде стояти з цим носком. О, з початком лемеха. Отак. Тепер мені треба буде зараз намалювати тут лінію. Ну, ось так приблизно. Від цієї лінії до польової доски другого плуга тут має бути теж так само, як і там, 19,5 см. Тут в мене більше виходить, значить треба плуг чуть-чуть змістити сюди, ось так. О, 19. Ось приблизно так ці плуги мають стояти. Зараз я подумаю, як їх закріпити. Потрібно буде зварити якусь рамку з чогось. Саму рамку я хотів варити з профільної труби, але заїхав на металолом, попалися отакі залізяки. От для прикладу, на ПН1 40 мм. Ось тут 44 на 4 мм більше. Ось тут 15 мм. Я думаю, що для рами піде. Щоб не портити ці стойки, я їх відкручу зараз і зроблю стойки ось цих.
Бачу, так потемніло на дворі. Виходжу, бачу, йде дощ. Вийшов на двір, подивився, що йде дощ. Прийшов назад, забув камеру включити. Поки камера не знімала, я вон зварив такий квадрат. Це буде перед цієї рами. На цей квадрат буде одягатися. Ось це. Ось так воно має бути. Це буде кріпитися до зцепки мотоблока. Ось тут буде йти перший корпус. Ось тут другий. Тут ще якась перемичка зараз вариться. Ну що, працюю далі. Оскільки я заново зварив нову раму, я спочатку вирішив попробувати, як ця рама буде працювати з одним плужком. Якщо все добре, я буду виставляти і приварювати інший. Осінь, темніє рано. Ця стойка, що я зварив, працює гарно. Питань ніяких немає. Лишиться тут приварити інший корпус, другий. Попробувати, як воно буде працювати з двома плужками. Thank you.
такий результат. Я надіюся, що вони будуть працювати десь приблизно 15 см, ширина захвату буде 40. Іноді мені треба переорати поле, глибини великої не потрібно. І щоб не робити лишній раз проходи, я думаю, буду економити час і паливо. Якщо мені треба буде працювати глибше, рідні стойки в мене лишилися, я відкручую два болти, ставлю плуг, який мені потрібно, на рідну стойку і працюю глибше. Всім, кому сподобалось відео, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу, чекайте наступного відео з випробуванням.